Цього дня в наявності в Києві класний автомобіль Renault Megane 4, 6 місяць 18 року, без AdBlue, 1.5K9K, на механіці, 169 тисяч рідного пробігу, має повну сервісну історію на офіційному сервісі Renault, обслужений, замінений ГРМ на 149 тисяч. Задні тормозні диски. Класна машина з повною історією, в гарному стані. Найпрактичніший колір. Є два ключа, безключовий доступ, збережений салон. Камери асистентів. Датчики світла, дишу, стеження за полосами, зчитування дорожніх знаків, двозонний клімат, навігація, старт-стоп, круїз-лімітатор. Все це є. Гарна машинка. Клімат заправлений, дуже добре працює. Автомобіль має парктронік, передній, задній. Шторка працює. Тут маємо запас комплектів інструментів і з'ємний фаркоп. Дуже класна машина. 6-18 рік, рідний пробіг. Звертайтеся. Київ, метро Палац Україна. Ціна автомобіля 13700. Невеличкий торг біля авто. Дзвоніть, пишіть. Контакти залишу під відео.